І звертаємось до начальника Національної поліції України Хатії Канаїдзе, начальника Головного управління Національної поліції України Сумської області Лушпієнка з приводу безпідставного закриття кримінальних справ. Тобто ми звертаємось не взагалі, що чимось нам людина не подобається, а з конкретними справами, які були закриті. Далі йде перелік, принаймні 5, в цьому нашому листі йде перелік 5 кримінальних справ, які були закриті. Вищевказані справи мають значний суспільний резонанс, оскільки пов'язані з явною безкарністю масового розкрадання деревини в Сумській області. Вказані справи безпідставно закриті слідчими Головного управління Національної поліції Сумської області під керівництвом заступника начальника, тобто керівника слідчого управління полковника Григорова Олега Олексійовича.